Всім привіт, друзі! В Польщі в найближчі три тижні будуть нові зміни, про які вчора в п'ятницю повідомив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Тому щоб зрозуміти цю інформацію, далі дивимось у відео. Всі ми, друзі, знаємо, що в Польщі поки що ситуація із кількістю захворюваних не покращується і в середньому. Їх є 19 тисяч на добу, і звичайно в Польщі незабаром будуть свята. саме під кінець грудня. Ну і звичайно, наступного тижня буде Black Friday, а саме чорна. П'ятниця або ж субота, Ну і звичайно, що будуть відкриті галерії від 28 листопада, але із обмеженими такими санітарними нормами, щоб не розповсюджувати COVID-19. Тобто, ви все правильно почули, що від 28 листопада всі торгові центри в Польщі будуть працювати. Також прем'єр додав, що фітнес-клуби, кінотеатри. Або ж ресторани ще будуть і надалі закритими до 28 грудня. Ну, а там уже по ситуації, як там буде. Із хворими на коронавірус на добу. Школи і надалі будуть закритими до 23-24 грудня, а це означає, що вони будуть до самого нового року закриті і ще після нового року, так як після нового року в Польщі для дітей будуть канікули. Також прем'єр-міністр разом із урядом і з усіма політиками закликає людей менше подорожувати під час свят і не згромаджуватися у великій кількості людей. Тобто новорічні свята потрібно або ж різвяні Свята потрібно святкувати у колі близької родини. Ну і все мені от цікаво, чи люди будуть дійсно так. Слухатися владу і святкувати в малих кількостях людей, я і так знаю, що вони будуть понад 20 осіб збиратися, адже у декого родини дуже великі, ну і звичайно, молоді люди також не будуть сидіти в колі своєї родини, а хочуть зібратися і відсвяткувати нормально різдвяні свята. А яка ваша думка, друзі? Чи може влада заборонити нам збиратися зі своїми знайомими, колегами, родиною і так далі? Також прем'єр-міністр Матеош Моровецький додає, що якщо Після 18 січня кількість захворюваних в Польщі на COVID-19 буде в середньому 19 тисяч на добу, то далі буде продовжуватися ці ось обмеження, і буде червона зона в Польщі. Також він додає, що якщо, наприклад, таке станеться, що в Польщі хворих на коронавірус буде менше як 10 тисяч на добу, то буде жовта зона в Польщі. Ну і вже не потрібно буде носити скрізь маску і будуть вже легші обмеження, ніж є зараз. Також він додає. Що якщо таке станеться, що буде як менше 4 тисячі хворих на добу в Польщі, то тоді Польща повернеться до зеленої зони, ну і майже всі обмеження будуть зняті. Звичайно, це дуже неприємна новина про те, що фітнес-клуби, ресторани, кінотеатри не будуть працювати. Адже дуже багато наших українців саме в цих сферах працювали і вони б хотіли надалі залишитись працювати. А так як сезон перед Новим роком, і взагалі всю зиму в деяких місцях, то там можна було б непогано заробляти. Ну але поки що, поки що хворих на коронавірус є. Так, як показує статистика, в Польщі багато і тут не буде ніяких полегшень зі сторони влади. Також друзі зараз розробляється проект. Відносно того, як можуть подорожувати поляки під час різдвяних свят, ну і інші моменти. Тому щоб їх не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. Щоб не пропустити цю інформацію, я постараюся найпершим її викласти для вас, щоб ви були в курсі. Також, друзі, не забувайте писати свої історії відносно того, як ви перетнули кордон, як до вас ставився роботодавець. Взагалі, можливо, вас кинули з роботою. Ви завжди можете про це написати і допомогти комусь своєю практикою, щоб хтось інший. Не втрапив в подібну ситуацію, за що ми, всі підписники, вам будемо дуже і дуже вдячні. Ну а на сьогодні, друзі, у мене все. Сподіваюся, я вам зміг коротко розповісти про нові зміни. Ну і до наступного відео побачимось.